Фіксувати збитки від бойових дій можна через додаток Дія через нелюдську агресію та військові злочини окупантів. Українці щодня втрачають майно. Щоб зафіксувати псування власності, потрібно пройти ідентифікацію в додатку, надіслати фото чи відео майна разом з його розміщенням і підтвердити право власності на нього. Завдяки таким діям. Уряд зможе підрахувати збитки та оцінити скільки коштів необхідно державі на її відновлення.